З благословення військовим капеланом строковиків стартували урочисті проводи призовників із Закарпаття у обласному територіальному центрі комплектування в Ужгороді. Ми почали вашу добру справу з молитви. Нехай ця справа буде благословенна і завершиться для всіх вас успішно, з великою користю, щоб ви повернулися до своїх осель, до своїх рідних і близьких. Христос посеред нас, Божий вам опіки. Слава Ісусу Христу! 29 призовників із запланованих 330 – це перша відправка із Закарпаття у рамках весняного призову 2021. Строковики будуть направлені до військових частин Житомирщини і ні в якому разі не служитимуть в зоні операції об'єднаних сил. Це батькам на замітку, аби не переживали. Сухопутні. Не знаю, що як буде далі. Поїдемо, побачимо, куди призначить. Буду радий служити українському народу. Хотів, ну, як сказати, як для себе, щось собі поміняти. Чесно, бо я вважаю, що кожен має пройти, то кожен має прожити, то чесно, то стоїть того. З позитивним наслідком вашим. Так, це добре. У мене браті служили, їх знаю, мені розказували, за добре. Прийшла повістка, подзвонили, викликали, я з'явився і вже зараз тут. Надіявся, що це буде, і я так налаштувався, що воно є. І настроюся на позитив, що буде все добре, гарно, і будуть нові друзі, буде новий досвід. Весняний призов 2021, що стартував 1 квітня і триватиме до кінця червня, має особливості. Так, якщо раніше призовників направляли до навчальних центрів, то зараз юнаки із збірного пункту попрямують одразу до військових частин, а потім командири розподілять їх на навчання за необхідними спеціальностями. Всі юнаки, які мали право на відстрочку, крім навчання, зобов'язані були проходити медичний огляд, і тільки після цього районні призовні комісії приймали рішення про їх надання при представленні відповідних документів, якщо вони мали для цього підстави. То на тепер представляють підтверджуючі документи, і без проходження медичного огляду подаються документи на рішення районних призовних комісій, що надання їм відстрочки. Це немало важливо, тому що багато з призовників, їхніх батьків переживають, що якщо юнак прибуде в територіальний центр комплектування, його зразу заберуть в армію. Ні. Якщо у нього є підтверджуючі документи, він їх представляє, він навіть не буде проходити медичний огляд. Нагадаємо, юнаки віком від 18 до 27 років нестимуть службу протягом 18 місяців. За наявності вищої освіти – 12. Строкова служба обов'язкова, повністю на державному забезпеченні, зі щомісячною платою у середньому 450 гривень. Після 3 місяців кожен має право підписати контракт. І тоді зарплата сягатиме від 10 тисяч гривень і вище.